Саджад Ганджзаде. Другий номер світового рейтингу, третій номер олімпійського рейтингу, представник Ірану. Зараз він виходить на татамі. І саме він протистоятиме нашому Різвану Талібову. Нагадаю, України є на цьому турнірі одна бронза, яку здобула Анжеліка Терлюга у дуже драматичному бою за третє місце. Хантем лише суддівським рішенням при нічийному рахунку зуміла вона здобути перемогу. І ось зараз срібло або золото буде у Талібова, який у півфіналі на шляху до цього бою здолав Касавара Нішевчі, а відповідно іранець переміг Гогіту Арканію, який став бронзовим призером прем'єр-ліги в Стамбулі. Різван Талібов, 28-й номер олімпійського рейтингу, 17-й світового рейтингу. Антон Нікулін, тренер збірної України, на ваших екранах у масці. Але ми його впізнаємо, навіть без титрів. Що тут скажеш? В будь-якому випадку це неймовірно важливий досвід для українця, але не будемо одразу ховати всі наші надії. Навпаки, я переконаний, що Різван Талібов зараз покаже високий клас. Я переконаний, що Різван Талібов зможе у щасливому для себе Стамбулі, насправді, тому що рік тому він саме тут піднявся на п'єдестал. Разом зі Стасом Горуною, до речі, який теж тоді здобув медаль. І от, бій розпочинається. Саджад Ганджзаде. Одна з зірок світового карате, можна і так сказати про нього. І Різван Талібов, хлопець здатний на сюрпризи. Спортсмен, який довгорукий, довгоногий, з чудовими антропометричними даними і насправді бійцівськими якостями найвищого рівня. Легкий на ногах, дуже рухливий Талібов. Підтискає свого суперника Ганджзаде. Бачить, як налаштований Талібов. Але дуже уважно треба з Ганджзаде. Це майстер високого рівня. Це спортсмен, який не раз успішно виступав на турнірах прем'єр-ліги та на інших міжнародних стартах в карате 1. Його дуже добре знають, і судді також його знають. Що тут? Здобуває перший бал іранець. 1-0 на користь Ганджзаде. Те, що я казав, він вміє відчути момент, на протифазі війти з ударом, вміє приспати пильність суперника. Відеоповтор вимагає український тренер. Дійсно, давайте подивимося, бо там було б пільне влучання, небезпідставно вважає Нікулін. Але ні, судді безжальні до українського каратиста. Знову йде вперед Талібов. Дуже імпонує, насправді, мені от його така агресивна манера. Він нібито не зважає на авторитети ніколи. І що тут? Тут нічого. Дві хвилини ще є. Кейкоку зауваження отримає іранець. Ганджзаде Талібов. Фінал прем'єр-ліги у Стамбулі. І ще один бал здобуває іранець. Здається, так. Трохи швидшим він був за Талібова.
перехитрив. Маваші у повітря. Цей удар не принесе балів українцю. Він влучає в захист, в руку Ганджзаде. Ще одне зауваження іранцю. Рахунок 2-0. Півтори хвилини до кінця. Не дотягнувся Талібов. Пішов вперед, пробував у корпус Талібов, але скоротив дистанцію і вчасно нейтралізував атаку Талібова Ганджзаде. Ще один бал здобуває Ганджзаде. Дуже непросто. За хвилину до кінця програє 0-3 вже Талібов. Можна говорити, звісно ж, багато про те, що вихід до фіналу – це теж неймовірний успіх. Про те, що серед кількадесятьох найсильніших каратистів світу він опинився у двійці найсильніших. Але менше з тим, давайте підтримаємо Талібова. Він бореться, він змагається, він наступає, але пропускає на зустріч Маваш Єрі. І рахунок стає 6-0, так? На жаль, так. Ну от по-бойовому налаштувався Талібов, але на досвіді Ганджзаде не дістає іранець. Пропускає іще один бал. Ну так от технічно розбирає Талібова Ганджзаде. Ну от хочеться, щоб все-таки хоч бал бодай взяв Талібов в цьому бою. Іде вперед, іде вперед. Чотири секунди до кінця. Там випадає капа у Ганджзаде. Ну, вміє він сушити, вміє він так от збити темп, коли на куражі входить Талібов. Вбіє одразу ж Ганджзаде, підсушує цей поєдинок. Ну, і він перемагає, здобуває золото. Натомість Різван Талібов стає срібним призером прем'єр-ліги. Бронза у українки Анжеліки Терлюги у вагій категорії до 55 кілограмів. Ну і два п'ятих місця ще є у представниць нашої країни, Аніти Серьогіної та Катерини Кривої. Непоганий старт сезону, дві медалі на турнірі, де зібралися найсильніші каратисти планети на початку Олімпійського року. Ну що, шановні друзі, це було яскраво. Це було цікаво, це було динамічно. Дивимося ще повтори цього бою. Для вас коментував ці бої я, Дмитро Лазуткін. На жаль, не вистачило трохи Талібову досвіду передусім, але вдруге поспіль на прем'єр-лізі в Стамбулі він показує з проміжком у рік, показує класний результат, стаючи медалістом.